У галереї сучасного мистецтва відбулося чергове відкриття персональної виставки. Цього разу до Вінниці завітав художник зі Львова. Він привіз чималу кількість кольорових емоцій. Це дуже гарний живопис, можна сказати, чоловічий, брутальний такий, тому що ми бачимо такий, ну, дуже енергійний, експресивний, великі такі якісь, ну, великі об'єми. Але разом з тим він кольоровий, він форматний, він передає почуття і ось цей настрій. Ігор Бадя картини пише з дитинства. Він майстер монументального живопису і вітражу. Обожнює подорожувати, адже саме там знаходить нові сюжети для своїх полотен. Було створено ряд робіт цього літа, які мене надихнули. Після цього вони в Словаччині зараз на виставці, деякі роботи виставлені. Ну і в Парижі я малював біля самого Лувру, біля піраміди цього літа. З натури малював Ейфелеву вежу і арку. І поліція мене випхала за територію Лувру. Але роботу я встиг таки закінчити. Полотна художника об'єднані спільною назвою «Поза межами кольору». Близько 30 робіт виконані в техніці безпосереднього абстрактного мистецтва. Абстракція потребує свого відношення, але діло в тому, що я казала, абстракція – це джаз в музиці. Джаз зробить тільки справжній великий професіонал. Роботи автора передають зміст за допомогою геометричних фігур, ліній та плям. На картинах художника хтось шукає філософську думку, а хтось просто милується різнокольоровою палітрою. Іван Франко свого часу сказав, що штука, тобто мистецтво, це наука про чудове. Що він хотів цим сказати? Не обов'язково, щоб мистецтво щось пояснювало чи щось зображувало. Творчість – це є процес, який передає в першу чергу настрій художника, передає його світовідчуття. Робота художника або подобається, або не подобається. І тут не потрібно часом глибоко занурюватися, що саме хотів художник зобразити. Так, це може називатися там композиція номер 15. І якщо глядач, дивлячись на цю роботу, якщо в нього складаються позитивні враження, оце і є найкраща відповідь на запитання, що це таке. Якщо воно позитивне, якщо людина налаштована на ту хвилю, якщо йому це просто реально подобається, це і є найкраща оцінка художника. Ігор Бадяк – учасник загальноукраїнських і міжнародних пленерів. На мистецьких заходах він і познайомився з художницею Валентиною Козяр, яка й запросила львів'янина до Вінниці. Таке собі мистецтво по обміну, адже зовсім згодом вінницька мисткиня поїде зі своїми роботами до міста Лева. На виставку завжди, знаєте, для себе як митець, я відзначаю цікаві роботи. І мені було приємно познайомитися з такою творчістю особистістю. Крім того, Ігор дуже не тільки як митець цікавий, він дуже цікавий як людина. І спілкування, напевне, взаємне, тому що в мене свої тенденції, в Ігоря свої. І, напевне, такі спілкування взаємне, воно дає свої поштовхи, дає свій розвиток. За плечима Івана Бадяка чимала кількість амбітних проєктів, виконаних в техніці вітражу, мозаїки та настінного розпису. Його роботи є в музеях і в приватних колекціях Польщі, Словаччині, Румунії, Швейцарії, Франції, США, Німеччини та інших країн. Свою роботу автор називає віддушиною. Це моє життя, живопис. Я віддаю душу тому, тут мені ніхто не диктує, що я маю робити, як я маю робити. Більший мінус – це той, що картини художника коштують найдорожче після його смерті. Мистецтвознавці кажуть, роботи художника спонукає до інтелектуальних роздумів та творчого мислення. Водночас автор демонструє постійні пошуки нових виражальних форм бачення світу. Інна Галецька, Олександр Грошев. Спеціально для новин нового дня.